виконуючи завдання з розвідки, загинув мій друг, товариш, побратим, такий один із найближчих соратників в цій нелегкій справі, головний сержант розвідувальної роти, старший сержант Янковець Денис Олегович. Була задача поставлена провести дорозвідку населеного пункту. І під час переїзду з населеного пункту в інший танк приблизно з відстані 4 кілометри влучив машину в пікап. Коли йшли виконувати бойові завдання, всі намагались триматись біля нього. Всі йому вірили, йому вірило командування. Йому вірили його побратими. Для мене це справжній сержант, який дивився смерті в очі постійно. На виконанні завдань служив прикладом для особового складу. Теж мені запам'яталось, група на чолі з головним сержантом здійснювала розвідку поблизу населеного пункту Мазанівка, прочесувала ліс. В ході ведення розвідки один із військовослужбовців розвідувальної групи натикнувся на протипіхотну міну, в результаті чого отримав осколочні поранення. Головний сержант роти не розгубився, самостійно організував евакуацію. Він прекрасно розумів, що перед ним лише противник, а позаду нього на певній відстані нікого немає. Він грамотно організував евакуацію, що допомогло в подальшому, так сказати, врятувати цього хлопця. Денису Олеговичу було запропоновано зупинити виконання завдання і повернутися на попередній рубіж. В рацію він відповів, що він прийняв рішення продовжувати вести розвідку в вказаному напрямку, що в подальшому сприяло успішному виконанню завдання десантно-штурмовими підрозділами. Слово цього сержанта було настільки вагомим, що йому довіряв командир бригади. Командир бригади особисто мог йому поставити завдання, і він знав, що Денис з ним справиться. Втрата Дениса – це був дуже сильний удар для всієї роти. Він завжди буде у наших серцях, для нас він завжди живий. Хотілося б, щоб люди пам'ятали і знали, що такі герої є. І, на жаль, вони віддають своє життя на цій війні за волю і незалежність вітчизни. Чесно кажучи, дуже боляче втрачати таких людей, які... Він чудовий сім'янин, у нього двоє маленьких дітей. З цими танками, які забрали Дениса, вже помстилися. Ну далі вперед тільки. Хочеться більше помсти.